У Кременчуці на Полтавщині продовжують розбирати завали. Вже розібрали майже 80%. Як просуваються роботи, розказала Лина Дзвичайник. На брифінгу слухав їх наш Назар Войтенков. Він зараз на зв'язку зі студією. Назаре, бачимо тебе. Розкажи, будь ласка, подробиці, як зараз проходять ці роботи і коли, можливо, спрогнозують, вони завершаться? Сергію, наразі роботи дійсно тривають, і туди залучено дуже багато техніки і живої сили, тобто рятувальників, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Прогнози оптимістичні, оскільки просуваються розбори досить швидко, і про це також заявляє Денис Монастирський. Про це нам підтвердив і прес-офіцер ДСНС України Олександр Хорунжий. Наразі виявили вже під завалами 18 тіл мертвими. Серед них одну людину доставили у лікарню, і там вона, на жаль, загинула. Крім того, 69 людей, за даними пресофіцера, звернулися у заклади медичної допомоги. З них 26 госпіталізували. Варто додати, що за останніми оновленими даними, під час ранкових розборів завалів, коли готувалася, була підготовка монтажу до демонтажу залізобетонних плит, вони зсунулися, через що двоє працівників ДСНС постраждали. Наразі вони у лікарні. Пресофіцер ДСНС Олександр Хорунжий зазначив, що якби в адміністрації ТРЦ дотримувалися правил евакуації людей під час повітряної тривоги, ми могли б уникнути цих жертв. Тому що коли відбувся удар, як нам повідомили, він стався у задній частині ТРЦ, ракета в одну мить забрала одразу ж 11 життів мирних громадян. Тож якби дійсно відбулася евакуація своєчасно, якби не гаяли і якби дійсно люди дотримувалися цих правил, можливо, ми б сьогодні не говорили про це в прямому етері і не розповідали про те, наскільки це жахлива трагедія. Тож далі я пропоную послухати пряму мову пресофіцера, а саме те, як потрібно діяти, коли ви чуєте повітряну тривогу, навіть якщо ви перебуваєте у ТРЦ. По-перше, якщо б надійшов сигнал «повітряна тривога», його потрібен торговий центр продублювати і забезпечити евакуацію людей із торговельного центру. Навіть якщо це йде перегляд фільму, потрібно відразу покинути приміщення. Якщо це торгівельний центр має сховище, зокрема, це може бути споруда подвійного призначення, це або паркінг, або підвал, це дуже добре. Якщо немає такої споруди, відповідно, потрібно повідомити інформацію, де знаходиться найближче сховище. І якщо літні люди, діти, потрібно допомогти, люди навіть мають теж це робити, допомагати цим людям покинути приміщення. Зокрема, це стосується і персоналу закладу. Були запитання, чи понесе кримінальну відповідальність адміністрація ТРЦ за те, що вчасно не евакуювала людей. На жаль, пресофіцер не уповноважений відповідати на це, але зауважив, що учора на розборі завалів була генпрокурорка України Ірина Венедіктова, тож ми впевнені, що буде проводитися розслідування. Тож я повторю слова Олександра Хорунжого, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і обов'язково дослідіть місця прихистків або бомбосховищ, які знаходяться у місцях, де ви будете перебувати, аби ми могли жити спокійно і не отримувати інформацію про чергові жертви ракетних ударів. Наразі це все, Сергію.